Співпраця триває. Закарпаття відвідали представники Союзу українців Румунії. СУР – представницька парламентська організація української громади, яка відстоює інтереси України в Румунії, входить до складу Ради національних меншин Румунії. На сьогодні мають 11 повітових філій та одну в Бухаресті, а також багато місцевих організацій. Співпрацює з обласною радою Закарпаття вже не перший рік. У нас багато дуже з румунами пов'язано співпраці, етнічності, адже наші громади Тячівського, Рахівського району мають багато договорів про співпрацю з румунськими радами, де вже багато реалізовано спільних проєктів, інфраструктурних проєктів, але є ще така в нас родзиночка, одна із де було підписано договір про співпрацю між Рахівською районною радою Закарпатської області, Косівською районною радою Івано-Франківської області та Союзом українців Румунії. В першу чергу партнери висловили слова підтримки Україні у нелегких протистояннях у боротьбі з російським агресором. Зауважили, чимало переселенців нині отримали прихисток саме в Румунії. За сприяння організації в різні вітчизняні регіони відправлено 8 тисяч тонн гуманітарних вантажів. Всі приміщення на території Румунії перетворилися на центри надання допомоги біженцям. Близько 12 тисяч осіб стали волонтерами. Незважаючи на всі ці перепони, які пробує виставити Російська Федерація, вона ще більше об'єднує головну Європу, але бачимо, що і весь світ. Так як добре знаєте, Румунія на даний момент вона є між першими державами, або перша держава європейська, яка має план щодо підтримання переселенців на середній, на довгий період. Також знаємо, що парламент Румунії був між першими парламентами, який засудив агресію Російської Федерації проти України. Заступник голови обласної ради каже, допомога від представників країни-сусідки доволі відчутна. Представники Румунії зазначили, готові надалі співпрацювати із Закарпаттям та бути корисними у боротьбі з російським фашизмом. Обговорили і інші напрямки співпраці. Відверто кажучи, проблема в тому, що Закарпаття має найдовший кордон з Румунією і має найменше комунікацій, контактів, ну і навіть пунктів переходу. Ну, здебільшого, якщо говорити про Закарпаття, якусь транскордонну діяльність, то в першу чергу йде там мова про угорців, словаків, а потім вже про Румунію, хоча це несправедливо. За результатами зустрічі сторони домовилися систематизувати обговорення ініціативи та створили документ, який утверджуватиме наміри до поглиблення співпраці між сусідніми країнами.